У Покровську району з'явиться покровителька, а в Козакаруга та Мамая – захисниця козацької долі. Перед Великоднем творіння скульптора Володимира Токаря «Бронзова Богородиця» готується до відкриття. За ініціативи нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула в нашому місті буде відкрито пам'ятник явлення святої Покрови Пресвятої Божої Матері. Цей пам'ятник буде встановлено у Покровському районі біля виконкому Покровської районної міської ради. Над скульптурою Володимир Токар працював півтора місяця. Зазвичай Покрову зображують з омофором на руках. Та в іконографії, за словами скульптора, на чотирьох іконостасах Покрова зі стрічкою над головою, що символізує сонце. Покров, омоформ, її пояс, який вона зняла, коли явлення це відбувалося, над головою у вигляді такої дуги, яка символізувала сонце. Тобто по опису, взагалі, коли його побачили, це видіння покрови, то воно сіяло як сонце, тобто так і приводиться. То виникла така ідея зробити символ сонця. Над своїм творінням скульптор працював цілодобово. І вже в суботу, 7 квітня, о 13-й годині відбудеться урочисте відкриття козацької святині заступниці Криворіжців. Тим часом Володимир Токар працює над пам'ятником Петру Калнишевському, засновнику першої поштової станції 1775 року. Саме від цієї дати ведеться літочислення нашого міста. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.